Четвер, о пів на 11 ранку. На цих кадрах заводський ринок. Це один з трьох агропромислових підприємств, які планують відкрити завтра у Запоріжжі. Зараз у нас готові до роботи три ринки – у Заводському районі, де ми зараз знаходимося, у Дніпровському районі і третій у Космічному мікрорайоні. Відзавтра ми плануємо початок роботи. Запросили підприємців, чекаємо на покупців. Всі вимоги, які висувалися для роботи агропромислових продовольчих ринків, ми дотримуємося. По Заводському ринку, на якому ми зараз знаходимося, перевірено всі ДЕС-засоби, якими будуть обробляти протягом робочого дня. ДЕС-засоби, які є в адміністрації, ДЕС-засоби, які будуть на пропускному режимі, встановлені для покупців. Де відбуватиметься скринінг, також перевірено обладнання, яке ми отримали з сертифікатом, перевірено масковий режим, закуплені рукавички. Також м'ясна продукція знаходитиметься у нас в приміщенні. Люди, які виходитимуть, підготували разом з нами свої робочі місця. Овочева продукція, в чому перевага ринків, що більше на відкритій зоні. І покупці намагаються прийти на ринок, тому що свіже повітря, менше небезпеки, а м'ясна продукція у залі – там невеликий об'єм. Також, за словами Андрія Нетреби, відстежуватимуть кількість покупців. Зокрема, на заводський ринок пропускатимуть приблизно 30 осіб одночасно. Адміністрація та деякі підприємці у м'ясному павільйоні готуються до прийняття відвідувачів. Тут вже є захисні щитки та розмітки на підлозі для безпечної комунікації покупців та продавців. Запоріжанка Любов Ярошик працює на цьому ринку вже 27 років. До відкриття готова, каже жінка. Завтра ми вже готові, зробили всі прилавочки, торгувати м'ясом. Будуть масочка, антисептик, рукавички. Продавчиня Світлана Даренська торгує на заводському ринку вже 20 років. Сьогодні на своє робоче місце приїхала спеціально, аби підготувати його до торгівлі. Зараз все почищу, сказали заклеїти повністю прилавок і залишити лише хвіртку, щоб можна було розмовляти, розраховуватися з покупцями. Ось плівка, і сказали на всю довжину, тобто повністю все закрити. Нагадаємо, у Запоріжжі вже функціонують малий центральний та критий ринки. За словами Андрія Нетреби, нині Держпродспоживслужба зауважень та порушень на них не зафіксувала. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.